Жорсткі санкції щодо російських чиновників раніше ухвалили і Сполучені Штати та погрожують блокувати ключові сектори її економіки, якщо російські війська просунуться із Криму в інші регіони України. Проблему анексії Криму обговорюють на всіх континентах на найвищому рівні. Аргументи перших осіб зібрала Оксана Кондіренко. Росія не обмежиться Кримом. Воєнна інтервенція може поширитися на південний схід України, заявив український посол при ООН. Юрій Клименко закликає колег допомогти Україні з огляду на сумні перспективи. Слід найближчим часом чекати славнозвісних торгових воєн. У нас уже є досвід, тому роль ВТО важлива, як ніколи. Організація має захищати національні інтереси України. Підтримати Україну обіцяє Польща. У цьому на двосторонній зустрічі у Варшаві запевнив президент Броніслав Комаровський. З віце-прем'єром України Володимиром Гройсманом він обговорював перспективи малого та середнього бізнесу і боротьбу з корупцією. Польща підтримувала, підтримує і буде підтримувати територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України. Навіть у представників Близького Сходу українські проблеми витіснили власні. Під час закордонного візиту голову МЗС Ізраїлю запитували про прагнення палестинських територій приєднатися до Росії і посилалися на кримський прецедент. Не бачу ніякого зв'язку з конфліктом у Криму. Наша позиція у цьому питанні чітка. Ми проти втручання у внутрішні справи країни, але будемо залишатися осторонь диспутів між ЄС, США та Росією. У Берліні очільник МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер зустрівся із румуном Тітосом Корлатеном. На спільній прес-конференції тільки й мови, що про Крим. Зміна кордонів Європи сьогодні демонструє вразливість як кордонів, так і міжнародного законодавства. Неприпустимо міняти карти воєнним шляхом. Усі мають поважати територіальну цілісність і суверенітет України. Тож ми виступаємо за спільну скоординовану позицію європейських та євроатлантичних інституцій. У Вашингтоні, що не зустріч у високих кабінетах, то обговорюють українське питання. Головний дипломат Джон Керрі приймає словацького колегу Мирослава Лайчика. Той каже, захищати інтереси України все одно, що захищати інтереси Словаччини. Україна, і це очевидно головна тема нашої розмови. Для Словаччини це сусід. У нас багато контактів у багатьох сферах. Тому всі зміни в Україні ми відчуваємо на собі. Міжнародне законодавство порушили. Це неприпустимо. Словаччина дуже активно долучилася до роботи Вишеградської четвірки. Як член ЄС та НАТО, також захищає Україну. Оксана Кундіренко, новини, телеканал Інтер.